вітаю. Ви дивитеся новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. Красилівська ОТГ отримала додаткові кошти. З державного бюджету на оснащення кабінетів природничо-математичних наук у школах виділили 500 000 гривень. З районного бюджету на обслуговування осіб, котрі перебувають на обліку, у Красилівському територіальному центрі надали 100 тисяч гривень. Також з обласної казни виділили 3 000 000 гривень на реконструкцію очисних споруд. З обласного бюджету 3 мільйони дали на реконструкцію очисних споруд, субвенцію. Нам, хоча кошторисна документація за 60 мільйонів, але ми розуміємо, що тільки спільними зусиллями ми зможемо це зробити. Перший внесок зробили обласна рада, виділила 3 мільйони за сприяння депутатів наших місцевих, які представляють нашу громаду в обласній раді. У Волочиській ОТГ розподілили кошти інфраструктурної субвенції на інвестиційні проекти. Так, для місцевого комунального підприємства придбали сміттєвоз та автогрейдер. На це у громаді витратили понад 4 мільйони гривень. Ще понад 2 мільйони пішло на ремонти доріг. Зокрема, оновлення зазнала дорога у селі Рябіївка та вулиця Глібова у Волочиську. В Новоушицькій громаді активно відновлюють водогони. За 3 роки життєдіяльності ОТГ вода з'явилася у понад 10 селах. Після запуску Браїлівського водогону Довгобуду тут планують вирішити проблеми водопостачання села Філянівка. Окрім того, вдалося відновити старі колгоспні водомережі у селах Гута, Глібівська і Бучая. Також впорядкували водопостачальне господарство у селах Заміхів, Писець, Отроків, Куражин, Куча, Загроцьке. Майже усі об'єкти вдалося зробити у співфінансуванні із жителями громади. Голова ОТГ каже, це сприяє свідомому ставленню населення до комунального майна. А ще активізує ініціативність громади. Тобто все те господарство, яке було, ми його впорядкували. Зробили ревізію і зараз працюють, і працюємо над тим, щоб модернізувати. Поставили таймера, тобто сьогодні, щоб не ставити фізичну людину для того, щоб включала, а таймер стоїть, включається. Дослідження зробили, за який період накачується башня Рожновської води, накачали, таймер відключив, тобто не треба того вже чоловіка тримати, щоб спеціально включав воду, там здійснював нагляд. Полонські ОТГ продовжують ремонтувати дороги. Латати ями у громаді буде товариство «Нов шлях БУД». Його працівники вже почали підготовчі роботи на автодорозі державного значення Шепетівка-Чуднів-Бердичів. У Полоному підрядник рихтуватиме покриття від перехрестя вулиць Виноградної та Лесі Українки у сторону площі Слави. На час робіт дорожники демонтують паркан та бортовий камінь на тротуарах поблизу 4-ї школи. Також у місті обмежать рух транспорту. У Кам'янець-Подільському районі продовжують підтримувати медичну галузь. Наприкінці року там почали будувати 3 амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Оновили і технічне оснащення місцевої лікарні. На це витратили близько 7 мільйонів гривень. Передбачили кошти і на благоустрій території медичного закладу. Благоустрій прилеглої території – 989 тисяч гривень. Реконструкція приміщення операційної – близько 1 000 000 гривень. Реконструкція відділення невідкладної медичної допомоги – 1 261 тисяча гривень. Поточний ремонт санітарно-технічних вузлів – 423 тисячі. Чемеровецька ОТГ долучилася до всеукраїнського флешмобу. Присвячений він до дня народження письменниці Ліни Костенко. Його розпочала колишня журналістка з Чернівців Інна Мороз. Таким чином дівчина хотіла привітати іменинницю і записала відео, у якому зачитала вірш Ліни Костенко. Ідея людям сподобалася, тому до неї долучилися вже кілька тисяч українців, у тому числі і Чемеровеччина. Не знав звіздар гостробородий, що в антисвіті є антизірки, що у народах є антинароди, що у століттях є антивіки. І сонце, і сніг, і ожили, все разом, і я не знаю, це весна чи ні. Сваровський би позаздрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Друга волейбольна ліга завітала до Городоцької ОТГ. Третій тур чемпіонату України пройшов у спорткомплексі громади. За перемогу змагалися 3 команди – Закарпатський «Патріот», Захід «Рембут» з Івано-Франківська та Городоцький клуб «Подоляни». Останні, до слова, своїх суперників переграли. Сьогодні ми ще краще настроїлися, бо наш суперник сьогодні йшов на першому місці в турнірній таблиці. І, як кажуть,
настроїлись, вийшли, зібралися і за кожне очко боролися. Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра, а зараз повертаємося до інформаційного випуску. We'll be right back.